В цьому відео розповім детально про штативи. Це буде дуже велике і ґрунтовне відео, в якому я покрию всі можливі питання, які можуть у вас виникати з приводу вибору штатива, який краще і з чим треба користуватися. Ми поговоримо і про те, яка різниця в них в залежності від того, який вони мають розмір. Яка різниця між замками на штативах, кліпсами чи круглими замками. Яка різниця в головах штативу, які бувають основні типи голів і для чого вони потрібні. Приваги і недоліки центральної колони штативу, чи вам дійсно вона потрібна, чи вона буде вам заважати. Матеріал – алюміній чи карбонове волокно. Дуже багато всього різного, а треба звести до декількох опцій, із яких обрати. І я думаю, це відео буде для вас дуже корисним, тому що воно ґрунтується на досвіді 15 років користування різними штативами, від самих дешевих китайських, яких тут ви не побачите, моїх уже немає в мене, до того, з чого я прийшов, і ідеальних опцій, які покривають мої вимоги. Привіт, мене звати Всеволод, і я вас вітаю на моєму каналі про природу і фотографію, де я ділюсь своїм досвідом користування фототехнікою і красивими відеопроди. Як я і казав, це буде дуже ґрунтовне відео про штативи і все, що їх стосується. Ми розберемо різні їх елементи, характеристики, щоб ви знали, що вам більше пасує чи не підходить при виборі тої чи іншої моделі і купили правильний штатив, тому що часто це є імпульсивна покупка, треба штатив, пішов, вибрав, купив, а потім він не підходить і з ним є якісь проблеми. На відміну від більш універсальних речей, таких як одяг чи рюкзаки, які ми розглянули в попередніх відео, штативи є такими більш складними і негнучкими історіями, тому треба краще зразу подумати, ретельніше вибрати те, що вам буде правильно пасувати. І щоб ви могли зробити це вибір усвідомлено, ви маєте розуміти, що вам може підходити, що не підходити, що вам дійсно потрібно і що ви можете очікувати від тої моделі штатива, яку ви обрали. Отже, почнемо з першого. Це розмір штатива. Взагалі, за їх розміром їх можна розподілити на 3 або 4 категорії. Перша велика категорія – це настільні штативи. Тут представлені різні всякі штуки від такої дрібнички, яка зроблена для того, щоб тримати смартфон, до такої серйозної моделі, яка має навіть можливість збільшувати розмір своїх ніг, має досить потужну кульову голову, але все ще є компактною. І також в цей характеристику входять штативи з незмінною довжиною ніг, і в них як може бути кульова голова така маленька, може її не бути взагалі, як у цієї моделі. А може бути, що є так звані грілоподи, чи як вони там називаються, штативи з гнучкими ногами, які можна закручувати до різних предметів. Друга категорія штативів – це штативи, які ставляться на підлогу, але вони не досягають висоти вашого обличчя. Тобто, зазвичай, вони десь до максимум 1.5 метра, може 1.30 сантиметрів, десь такої висоти. По грудні, скажімо так. Вони вже можуть використовуватися в будь-яких умовах, але є обмеження в тому, що вони не дозволяють зручно знімати з висоти вашого обличчя. Якщо це не є критичним, то це досить цікавий варіант для того, щоб досягнути компактності. Тому що чим нижче кінцева довжина штативу, тим менше в ньому потрібно мати довжини ніг. І ще ось така модель. Це штатив, який досягає висоти вашого обличчя, і про нього ми теж поговоримо детально. Отже, для всіх штативів є одна універсальна характеристика, яка має дотримуватися. Штатив, його задача – зафіксувати камеру надійно в просторі. Штатив натримує навантаження від самої камери, тобто вона не була настільки важкою, що вам буде складно зафіксувати в потрібному положенні її, і його елементи фіксації будуть під вагою змінювати своє положення. Тобто камера буде нахилятися, або клювати, або відкидатися. Він має бути достатньо стійким, щоб його не здувало вітром, якщо може бути порив вітру, або не передавалися сильні вібрації, якщо ви знімаєте десь поруч з залізницею, наприклад, або дорогою, де рухається щось важке і передає сильні коливання. Друге, вже не універсальна характеристика, але вона може бути універсальною в рамках тільки вашого користування. Цей штатив для чого він буде? Для зйомки пейзажів. Або для зйомки природи, для зйомки спорту, для зйомки портретів. Тут усюди є різні підходи. Для пейзажів не завжди важливо знімати з висоти вашого обличчя. Часто може бути важливішим зняти з низького. Тому тут може не бути такої критичної його висота. Для зйомки природи, де треба слідкувати, або спорту за об'єктом,
знімати з висоти грудей незручно, тому що ви ж не будете весь час зігнуті. А екранчик не завжди є правильним способом контролювати зображення, і треба дивитися видошукач. Тому штатив має бути достатньо високий, щоб піднятися до рівня ваших очей. Якщо він цю висоту досягає за рахунок центральної колони, це може бути недостатня опора для важкого об'єктива. Це може бути рішення для портретної зйомки, наприклад, де вам не треба фіксувати важкий об'єктив, але вже не буде підходити для зйомки спорту або природи, де важкі об'єктиви. Тобто бачите різні всякі обставини, які впливають на те, що треба брати. Виходячи з його розміру чи наявності, наприклад, центральної колони, про яку ми зараз поговоримо. Чи вам потрібно опускатися низько до рівня землі? Чи здатний штатив розкластися в горизонтальне положення? Бо, наприклад, ось модель штатива, яка не здатна розкластися в горизонтальне положення. Все, він ширше не стає. Але в нього немає такої задачі. Це штатив, щоб кріпити щось дрібне, наприклад, мікрофон або через адаптер смартфон. Або, наприклад, цей штатив взагалі не має можливості змінити положення того, що ви на ньому закріпили. Тут немає голови ніякої. І він підходить для того, щоб, наприклад, поставити диктофон. Тому що вам, в принципі, не важливо нахиляти його в таких площинах. Вам головне направити його туди, звідки буде йти звук. Або ось такий компактний штатив. Якщо вам треба знімати весь час щось при землі, і вам не треба для цього, відповідно, більшого розміру штатив, у нього є замки, ви можете його розкласти повністю в горизонтальне положення. Або трохи менш горизонтальне положення. І таким чином мати дуже стабільну стійку платформу в компактних розмірах близько до землі. Це був такий вступ і узагальнення. І до того, як я пройду до тих моделей, на якими я користуюся в основному, на чому я зупинився, ми розберемо кожен елемент штативу окремо, щоб ви розуміли, чи цей елемент для вас важливий, чи навпаки важлива для вас його відсутність. І що треба враховувати при виборі штативу. Отже, у нас буде таких великих 4 теми. Це, по суті, ноги і все, що вони в себе включають. Це буде центральна колона, як окрема характеристика штативу. Поговоримо про відмінності між алюмінієм і карбоном волокном, де варто за нього переплачити, а де не варто. І в кінці поговоримо про окрему частину штатива, це голова. Воно йде зовсім окремо від ніг. І вона накладає свій рівень складності виборів, тому що голова потрібна різна для різних сценаріїв зйомки. Буду іноді піддивлятися в телефон, бо тут сценарій досить великий, щоб нічого не забути, бо тема складна і не наповнена інформацією. Отже, почнемо з ніг. Це у нас буде, що саме в ногах розбиратися. Кількість секцій, форма ноги в перерізу, замки, які є на ногах. Отже, почнемо з першого, з кількості секцій. Секції бувають різні, бувають 2 секції, 3, 4, навіть, здається, 5. Відповідно, кількість замків, які ці секції розблоковують і заблоковують, ну, менше, ніж кількість секцій. Тому що одна завжди у вас секція розкладена. В чому переваги і недоліки великої кількості секцій? Велика кількість секцій дозволяє зробити штатив в складеному розмірі досить компактним і збільшити суттєво його довжину, розкладаючи кожну секцію окремо. Але тут є така об'єктивна обставина, що чим більше секцій, тим більше їх треба одна в одну скласти. Відповідно, найтонша секція буде сильно тоньше, ніж найбільша секція. І тут треба чимось жертвувати. Або ви робите дуже компактний штатив з великою кількістю секцій, але він стає досить товстим, або у вас ці секції кінцеві досить тонкі. І тонка секція є найслабшою ланкою вашого штативу, коли він розкладений. Відповідно, ви маєте оцінювати його міцність через найтоншу секцію, тому що якщо ви купуєте штатив, ви користуєтесь зазвичай ним в повністю розкладеному стані. Наприклад, цей штатив, він настільний. Ну і ним можна, звісно, користуватися на підлозі, якщо треба знімати щось близько при землі, наприклад, макро або якийсь пейзажний сюжет. І тут є 3 секції, він може стати досить таким середнього розміру, щоб щось зняти з такої висоти сантиметрів 40. І тут не так критична товщина цих секцій, тому що навіть найтонша секція, по-перше, вона всього 3-я, а не 4-та чи 5-та, щоб робили ще тоншою. По-друге, вони самі по собі досить короткі. І тому оця товщина тут якоїсь критичної ролі не грає, тому що загальна довжина невелика. Тому вона не буде там мати якихось навантажень, які будуть давати їй стрес і змушувати її прогинатися. Але ось є інший приклад. Штатив Манфрото, який є компактним, якби позиціонується як штатив для подорожів. Його можна досить гарно зменшити в розмірі. І коли його купляв 5 чи 6 років тому, це була, по суті, така безальтернативна версія, коли вам був потрібен невеликий штатив. І в нього є раз, два, три, 4 секції. Бувають і на 5. Але на 5 взагалі б не радив купляти, бо там будуть дуже тонкі ніжки. Зараз ми розкриємо крайню секцію. І ви можете порівняти товщину цієї ноги з цією ногою. Тобто, якщо ця досить товста труба, вона багато чого може витримувати. Ця вже штука досить тоненька. І багато, відповідно, на цей штатив не навантажиш без ризику, що тут щось може
зламатися. Тому при виборі штативу, дивіться, якщо це буде компактний штатив, який ви не будете розкладати до висоти 1.5 метра, а він буде от такий, тобто кожна секція буде досить коротка, то можна і піти з великою кількістю секцій. Хоч і треба розуміти, що кожне місце з'єднання – це місце слабкості, яке знімає жорсткість від цієї ноги. Якщо вам треба носити велику кількість ваги, то секції, відповідно, мають бути або екстра товсті, як на цьому штативі, або їх має бути мало, і тоді просто базова довжина ноги має бути більша. Наступна характеристика ніг, яка, по суті, є бінарною, тобто є тільки дві опції. Нога може бути або кругла, або не кругла. Кругла нога дає можливість зробити твіст-замок, тобто замок, який ви обертаєте, для того, щоб його розблокувати, і затягуєте для того, щоб його заблокувати. Про замки зараз поговоримо. Наступним буквально кроком, щоб не затягувати цей процес. Або ось у цього штативу Manfrotto, в нього секції не трубчаті, а довільної форми, яка дозволяє робити замки кліпси, або які замикаються. Взагалі, для чого це придумано? Для того, щоб штатив міг компактніше складатися. Тому що, якщо ви побачите в перерізі діаметр, який можна помістити 3 кола, то в такий самий діаметр можна помістити або товщі фігури якісь полігони, або взяти 3 полігони і змістити їх більш компактно, ніж 3 кола, наприклад, 3 шестикутника. Це використовують виробники інших штативів, які дозволяють зробити їх в складеному стані досить компактним. Тут це не використано, тут простору залишається досить багато між ногами і центральною колоною, наприклад, тому що вони зробили такий дизайн, щоб поміщалася сюди в складеному стані голова. Якщо такої вимоги немає, то можна зробити штатив, у якого ноги між собою будуть складатися настільки компактно, що вони будуть по товщині сумарно майже як голова штатив, вона просто буде стояти окремо. Це треба не те, щоб враховувати, а просто розуміти, які є особливості. Якщо вам компактність не важлива, то, в принципі, можна дивитися на варіанти з круглими ногами. Або якщо ви хочете саме твіст-замок, а вам не подобається такий, то у вас будуть тільки круглі ноги. Тут або так, або інакше. Нема можливості зробити твіст-замок на некруглій нозі. Ну і поговоримо тепер про замки, тому що це просто теми, які між собою не можна роз'єднати. Є, якби, поціновувачі і такого підходу. Я не бачу якоїсь критично великої різниці між ними. Хоча є люди, які будуть доказувати, що твіст-замок розкладається швидше. Але ну, це ж не те, що вам треба розкладати штатив 20 разів за хвилину. Тому ці виграші в декілька секунд є якимось абсурдом для мене. Швидкість приблизно однакова розкладання закладання. В чому є дійсно різниця? Це в механічній стійкості. Наприклад, ці замки-кліпси, вони мають на собі регулювання, тому що вони, по суті, як стискають ногу, коли замикаються. І з часом, якщо вони там розбовтаються або ще щось, їх можна підтягнути. Друге, що важливо, вони мають теж бінарне положення. Ви його або відкрили, або закрили. І це дуже зрозуміло і очевидно. З твіст-замками не завжди так. Його зручно, звісно, одною рукою розкрити всі секції. Але потім, щоб закривати, вам треба пересвідчитись. Ну, на маленькому штативі це не проблема. А от на великому буває таке, що ти не розумієш, ти дотягнув до кінця чи ні цей твіст-замок. І треба іноді його підтягувати додатково, щоб просто за це не думати. Треба подумати, щоб за це не думати. Плюс в твій замку іноді ти губишся. Ну, я не знаю, може це моя особливість. Ти забуваєш, яку сторону треба крутити, коли секція розкрита, щоб розкрити чи закрити. Ти можеш почати крутити не в ту сторону, і він просто так от розкручується, і потім нога може від'єднатися. Ну, а це буде помітно, в принципі. Хороший твій замок має розкриватися і закриватися на чверть оберта. Чверть оберта – це те, що ще зручно. Погано, якщо замку треба зробити півоберта. Півоберта робити незручно рукою, вам треба або перехоплювати руку, або з початку руху її виламувати. Коротше, дивіться, щоб замок закривався на чверть оберта, цей твіст. Як я і кажу, скоріш за все ви будете вибирати або по компактності, тоді у вас не буде вибору, який це замок, або по тому, який у вас замок, тоді у вас не буде вибору по компактності. Це є принципова проблема для компактних штативів, для некомпактних штативів це не є проблемою, тому що там на товстих ногах вже немає якогось виграшу від того, що ви складете ближче. І ще одна характеристика, про яку я забув поговорити, це те, що деякі моделі штативів можуть вивертатися назовні, зменшуючи їх загальну довжину в складеному стані. Ось, наприклад, цей штатив Manfrotto. Як я і казав, він зроблений таким чином, що у нього ноги між собою не дуже компактно складаються, але це така жертва, щоб сховати голову всередину. Яким чином це відбувається? У нього повністю піднімається центральна колона. Тут є такий замочок, який їх фіксує. І потім ви ноги розкладаєте вертикальним чином. Тут всю платформу важливо сховати. І у вас виходить штатив, який
суттєво коротші на довжину своєї голови, а це тут сантиметрів 7-8, напевно, може до 10, в такому складеному стані, але він програє через це в компактності по діаметру. Тому тут треба думати. Ну, цю модель я б вже не радив брати. Я б брав щось від Уланзі. У них штативи, які дуже компактно складаються, у них новий підхід до цього. Тут я, до речі, того, що забув сказати в сценарії, а це теж ще один момент, на який треба звертати увагу. Яким чином фіксуються у нього ноги в різних положеннях? Зазвичай виробники роблять таким чином, що у штатива є 2 чи 3 положення, в яких ноги фіксуються в розкладеному стані. Ну, тобто максимально вертикально розкладене. Ну, крім того, що можете, звісно, повністю поставити вертикально. Але от перший упор. Потім другий упор. І, напевно, все. 2, 3. Ага. Не дуже очевидно. Ну, ще яка тут проблема Манфрото, що для того, щоб підняти його вверх, вам треба трошки притулити замок до середини, розблокувати пальцем і тоді підняти, тримаючи пальцем, на наступне положення або на, ну, на будь-яке потрібне положення. Тобто просто вверх він не підніметься, а замок просто ви не розблокуєте, бо він заклинений, треба ногу трошки притиснути. Зараз ми складемо цю центральну колону, бо про неї ми скоро будемо говорити. Інший підхід, який є в інших виробників, китайців переважно, це те, що замок, він втоплений в це кріплення, і його треба просто вийняти, і він фіксується в вийнятому положенні. І тоді ви переставляєте, куди вам треба, і замикаєте. Якщо вам треба зробити з горизонтальнішого вертикальнішого, то тут навіть не треба вимати замок, він сам отак от перемикається. Тобто в одну сторону він взагалі рухається набагато легше, в іншу сторону теж рухається простіше. Тобто навіть в цьому положенні замок можна розкрити. Не треба втискати ноги, щоб розблокувати. Далі поговоримо про центральну колону. Кому вона потрібна, кому не потрібна. Центральна колона – це такий хак в моделюванні штативів, який дозволяє суттєво збільшити його висоту, не збільшуючи ноги. Тобто це ще одна додаткова довжина, яка поміщається між ногами штативу і дозволяє збільшити висоту. Тому таким чином цей штатив з такого попоясного може стати погрудним і робить його досить корисним в різних сценаріях використання. Тут є замок, який обертається і розблоковує цю центральну колону. Ну, так вона витягується. В принципі, за бажання, є різні моделі, де ця центральна колона може горизонтально ставати, але це таке консольне винесення ваги, і я не раджу, тому що штатив сильно втрачає в рівновазі. Тут, в принципі, її можна викрутити повністю і перевернути верх ногами для чогось, не знаю для чого, щоб знімати з-під низу. Таке теж рекомують. Період просто камеру перевернути, знімати з-під штатива, просто треба мати штатив, який рівно до землі стає. В маркетингу часто це використовується в різних сценаріях, якими ви в житті не будете користуватись, тому що це не є зручно. Цей штатив я брав для того, щоб коли кудись їду з родиною, більше його використовувати як універсальний там пейзаж зняти, або поставити його, розкласти селфі, зробити родини на фоні чогось красивого з камери. І він з цим вправлявся, але зараз є кращі опції. Центральна колона дає вам цю висоту, але в чому проблема? У вас уже вага не врівноважена ногами, і штатив стає менш стійкий в цьому місці. Тобто вібрації тут посилюються. От вона вже, по суті, якщо це брати точку рівноваги штатива, то це підняття на центральній колоні робить її як важіль, який збільшує амплітуду вібрації. Який є недолік центральної колони? По-перше, вона не дозволяє зробити штатив компактним. Як бачите, тут має залишитися місце, куди ця центральна колона поміститься в складеному стані. Тобто в діаметрі цей штатив є досить великим. Друге, центральна колона створює залізно мінімальну висоту, на якій ви можете опустити цей штатив. Висота цієї центральної колони. Тобто навіть якщо я розкладу ноги повністю горизонтально на цьому штативі, як бачите, то знизу земля, і колона нема куди опустити цього. Тому якщо у вас є сценарій пейзажу зйомки, там часто використовується прийом зйомки з дуже низької точки, і цей штатив просто не дає такої можливості. Тому це непогано для якихось зйомок більш таких казуальних, не якихось специфічних сценаріїв. Тому, якщо вибираєте цей штатив, не цей в сенсі, а штатив з центральною колоною, ви маєте розуміти, що ви його до землі не опустите. І там щось на довгих витримках на ньому теж знімати буде з піднятою колоною незручно. Ось, наприклад, штатив з дуже товстими ногами, витримує багато ваги, але він без центральної колони, і у нього всі три ноги складаються практично впритул. Тут твіст замки заважають зробити це компактніше. Але він отут в діаметрі не більше, ніж цей штатив. Супертоненький, маленький,
туристичні. А діаметр – це сумарний загальний об'єм штативу, і це часто корисно, якщо вам треба десь його вести. Ну і остання характеристика до того, як ми перейдемо до голів, для чого вони потрібні – це власний матеріал, з якого зроблені ноги. Це може бути алюміній, це може бути карбон. Ну, на маленьких штативах пластик – це не питання взагалі. Карбон продають як матеріал, який легший за алюміній, очевидно. В якомусь сенсі він міцніший, хоча тут є такі місця, що алюміній може зігнутися, а карбон лопне і все. Назад його не вигнеш. Де він дійсно потрібен, а де це, скажімо так, мода більше. От в цьому штативі це більше мода. Тому що він маленький і основна вага його приходить на голову. І оцих карбонових ніг економії по вазі нуль взагалі, ніякої. Ось ця модель, коли я вибирав, у неї була версія на половину чи навіть вдвічі дорожча з карбону, і теж я вибрав алюміній, тому що нема сенсу переплачити за карбон, коли у вас економія по вазі там буде 10%, 15% від ваги, а ви платите там майже вдвічі більше за цей штатив. Вага ніг є не основною частиною ваги штативу, і тому заміна їх на карбон не робить ноги легшими суттєво. І відповідно весь штатив не робить суттєво легшим. А в такому штативі, наприклад, вже, ноги – це основна частина його ваги. І тут є якась вигода від економії цієї ваги, заміною на карбон. Ну і плюс, вже мало хто виготовляє великі штативи алюмінієві. Ну, карбонові штативи завжди будуть дорожчі за алюмінієві аналоги, але алюмінієві вже відмовляється. Але ж я кажу, якщо штатив невеликого розміру, немає економії в вазі. Якщо є можливість взяти таку саму модель алюмінієву дешевше, беріть алюмінієву. Якщо великий штатив, то є сенс купляти карбоновий. Якщо штатив середнього розміру або маленький і є опція не брати карбон, а взяти дешевший алюміній, краще взяти дешевший алюміній. Дуже вчасно камера втомилась записувати, тому зараз поговоримо вже про останню частину загальних характеристик штативів – це голова, власне. Я більше часу приділю на дві основні голови, якими я користуюсь. Перша, найбільш поширена, яка є універсальна для всіх саме фотографів – це кульова голова. Її перевага є в тому, що вона дозволяє одним замком розблокувати свободу в усіх трьох осях і зручно виставити камеру в потрібне положення і зробити зйомку. Головне, що треба розуміти, щоб ця голова була відповідно по вазі, яку може нести, вона відповідала вазі вашого фотоапарату, щоб так не ставало, що коли ви замикаєте її, вона сповзала кудись. Важливо також, щоб в ній була все ж таки можливість окремо відкривати її рух вздовж горизонту, щоб ви виставили камеру вздовж горизонту і по нахилу, які потрібно, і могли просто рухати вліво-вправо і не змінюючи ці положення. Це теж досить корисно. З менш корисного, що може бути, як на цій камері, можливість відкривати замок, а також регулювати жорсткість цього замку, щоб голова рухалася плавніше або легше. Ну, це така вже нюанс. Перед тим, як перейдемо до відео, забув ще сказати. В головах ще часто є, має бути взагалі можливість перекласти її отак от на горизонтальне положення голову, а камера відповідно буде у вас в вертикальному або портретному положенні. Тому що не завжди камери мають кріплення з боку, щоб її перевернути на штативі, тому це теж корисно. Звісно, є свої обмеження в зйомці панорам, там своя наука ціла. Хто займається панорамною зйомкою професійно, вони знають свої секретики. Другий тип голови, який це відеоголова, про який ми поговоримо, він дозволяє мати окрему свободу в руху вздовж горизонта і окрему свободу в руху вертикально, вниз-вверх. В нього немає свободи руху нахилу вліво-вправо відносно лінії горизонту. Чому це? Так, тому що в відео важливо, щоб зображення було вирівняно вздовж горизонту. Якщо фотографії, не завжди цей горизонт взагалі видно. І, в принципі, його можна поправити при обробці фотографії, вирівняти. То відео треба зразу знімати правильно. І якщо ви рухаєте камеру зліва направо, то навіть найменший нахил горизонту буде дуже різати очі. Це важливо. Тому відеоголови мають таку фіксовану свободу. Дві. Але не всі три, як в шаровій голові одночасно. Тому ви можете розмикати або цей рух, а цей рух заблокований, або цей рух розмикати. Але вліво-вправо голова не буде нахилятися. Тобто ви можете як завгодно вздовж лінії горизонту рухати камеру, залишаючи картинку правильно вирівненою. Також друга характеристика цих голів відео є те, що в них всередині є масляний демпфер. Тобто там пружина і декілька шайбочок, які наповнені маслом, які з відрегулюванням замка роблять її рух або вільнішим, або плавнішим. Ну і це вже характеристика якості голови. Якісна голова дозволяє відрегулювати таким чином, щоб рух був дуже плавний, без таких ривків. От цієї голови все дуже класно в плані нахилу підйому,
В плані горизонтального руху, саме початковий рух, що є досить таким неприємним, коли велика вага тут навантажена. Модель такої голови з регулюванням не просто відкрив-закрив, а саме м'якості цього руху в горизонтальному просторі суттєво важче, прям суттєво, на пів кілограма. Тому я відмовився від цього, поки не так треба. Ну і головне, що користуєтесь цими головами, вам потрібно мати можливість виставити і по горизонту. І тут є така миска. В принципі, детально про це я говорив в огляді цього штативу, не буду тут заглиблюватися. Це залишати багато часу. Ще є третій тип голів, коли кожна ступінь свободи, тобто горизонтальна, вертикальна і нахил, вона регулюється окремим замком. І там є якби дешеві зовсім голови, там де просто ви відпустили і воно, як хочеш, туди рухаєш, ними не треба взагалі на них дивитися. А є професійні голови для макророзйомки, саме в першу чергу, там, де кожен оберт ручки, яка керує цією свободою, по суті, зміщує мікроскопічну камеру. І таким чином ви можете чітко підлаштувати положення дуже з невеликим кроком руху, що є важливо в макророзйомці, там, де у вас велике збільшення об'єкту, і у вас там якась комашка пів сантиметра в кадрі, і вам треба камеру нахилити на якийсь там мікроскопічний нахил куту, що неможливо зробити на кульовій голові, тому що вона зразу почне клювати. Ну і, в принципі, ця голова теж для цього не дуже підходить, тому що в неї не стільки свобод є. А там можна робити ці мікропідналаштування. Ну, хто займається професійно макрозйомкою з великими збільшеннями, тому що якщо йде мова про стандартні збільшення там один до одного, то кульової голови достатньо, щоб навестись. Мова йде саме, коли у вас збільшення там 2 до 1, 3 до 1, 4 до 1. Там, де вже ці рухи, прямо мікроскопічні, стають важливими в плані зміни положення в кадрі. Там такі голови теж потрібні, в мене таких нема, бо я цим не займаюся. Отже, хочу підбити підсумки цього великого відео про штативи, де я постарався розібрати всі характеристики, щоб ви розуміли, що вам підходить або не підходить при виборі моделі. Чим дійсно я користуюся, і що може бути більшості фотографів корисно, це мати маленький компактний штатив настільний. Якщо вам треба поставити камеру на стіл, зазняти відео себе, або десь ви йдете самостійно в подорож, його можна поставити на землю і зробити якийсь пейзажний знімок з низького положення, якщо це, звісно, не ліс, а якесь більш відкрите місцевість. Його можна поставити на якусь камінюку, на лавку в місті, на якийсь бордюр, на пеньок, де завгодно. На щось виставити, щоб якщо вам треба більша висота. Або ви знімаєте якісь там струмки, річки, і там навпаки треба якось ближче до води опуститися. Це досить універсальна річ, зазвичай вони не коштують там великих грошей. І тут можна не щось таке супер дороге, професійне, якісне шукати. Тому що він механічно компактний, і там немає потреби в нього навантажити чимось великим. В ньому не буде точок слабкості таких. Ну і якщо ви знімаєте природу або спорт, вам важливо мати штатив, який підніме камеру до висоти ваших очей, щоб ви не знімали в згобленому стані. І якщо треба щось зняти з ухилом вверх, наприклад, то камера піде вниз, і щоб ви теж отак от під неї не піднирювали. Тобто він має, як мінімум, доставати до рівня ваших очей, а краще трошки вище, щоб ви могли, коли треба, і під нього опуститися, не згинаючись сильно. Ця модель штативу, не конкретно ця, а цей тип штативу, який досягає там рівня по груді або по поясу, може підійти тим, хто займається тільки зйомкою пейзажів, але треба дивитися на інші особливості, не такі, як цієї моделі, щоб вона була надійно і тримала вібрації добре, була досить стабільною, не здувалась вітром. Або добре, якщо ви там подорожуєте, вам крім пейзажів, може треба зняти якісь селфі себе або своєї родини. Тобто, щось з цих трьох розмірних вам може підійти, або, може, потрібні будуть всі. Конкретно цю модель Manfrotto B-Free я не раджу, тому що зараз на ринку є кращі версії. Відповідно, те, що вам треба більше, вибирайте під себе. Тут специфічно я зупинюся на цій моделі, бо тут є вбудована маленька миска для відеоголови. Тому що професійні відеоголови, там, де знімають кіно, серіал, не знаю, кліпи, там вони йдуть, зазвичай, більші. І, відповідно, штатив має мати всередині таку кільце, яке велика миска, там 60 або 70 сантиметрів в діаметрі занурюється. І, відповідно, знизу там є ручка. Ви розблоковуєте замок цієї миски, виставляєте всю цю конструкцію, відповідно, до лінії горизонту, і далі вже користуєтесь відеоголовою. Тут у мене компактна відеоголова, відповідно, компактна мисочка маленька, і сам штатив компактний, тому що в мене не такі великі вимоги до того, що я знімаю. Я сподіваюся, це відео було якісно. Я постарався покрити максимально все, що знаю про штативи. За винятком якихось специфічних аспектів, що стосується зйомки панорам або макрозйомки з великими збільшеннями. І якщо це відео було корисне,
залиште відгук, що вам найбільш було цікаво і нове ви для себе дізналися, поставте вподобайку, підтримайте підпискою україномовний природничий YouTube, і все буде Україна. Па-па!